Вболівальників порахували. За приблизними підрахунками, на кожному матчі Євро-2012 у Львові їх буде майже 20 тисяч. Як з'ясувалось, найбільше свою футбольну команду люблять німці. На матчі з Португалією приїхати хочуть від 6 до 10 тисяч фанів із цієї країни. Подивитися гру проти Данії мають намір майже 12 тисяч запальних германців. Португальці та данці також не залишать своїх команд без підтримки. За попередніми прогнозами, приїхати до Львова на три матчі хочуть майже по 8 тисяч мешканців цих країн. Більшість із людей – це члени національних футбольних асоціацій та нейтральні глядачі. Інші туристи – це VIP-гості та офіційні делегації УЄФА.